Для мене надзвичайно приємно і дуже знаково, що цей перший міжнародний, українсько-міжнародний форум ми проводимо в Харкові. Наші почесні спікери задали такий високий глобальний і міжнародний фон і темп і значення цього форуму для України. Я, як автор цієї ідеї, приземлю трошечки його до Харківщини і до України сьогодення. Чому саме тут? Чому гендерний форум? Ми знаходимося в Харківській області, яка показує надзвичайні результати втілення реформ, за які стояли наші українські хлопці і наші українські жінки на Майдані. Ця область має унікальне місце розташування. Харківщина знаходиться, і, власне, сам Харків, знаходиться в 40-кілометровій зоні до країни, яка стала агресором по відношенню до нас. Кому, як не Харківщині, знати, як втілювати реформи, знаходячись майже в прифронтовій зоні? Кому, як не Харківщині, знати, яка взяла на себе тимчасово переміщених осіб, до 80% яких становлять жінки і діти, які позбавлені своєї малої батьківщини, які позбавлені бавитися своїми друзями, які позбавлені мати працю, а значить впевненість і в завтрашньому дні, і добробут в кожній цій сім'ї. А це значить, в цій сім'ї обов'язково буде збуджене насилля. А це значить, 3 мільйони дітей, які щороку є жертвами і споглядачами того домашнього насилля, які виростуть і підуть в подальше доросле життя. Це прифронтова зона, де на рівні з чоловіками і жінки, волонтери в перші місяці і в перші роки оцієї збройної агресії подавали на фронт зброю, обмундирування, їжу, допомогу, психологічну допомогу, стали медсестрами, взяли зброю в руки і захищали не тільки свою власну сім'ю, а захищали країну від цієї збройної агресії. Не просто так кажуть, що війна має жіноче обличчя. Не просто так сепаратисти жінок і дітей виставляли перед танками, коли Збройні сили України йшли визволяти українську землю. Хто, як не Харківщина, хто, як не харківські жінки, знають, що таке робити реформи, знайти працю, отримати однакову заробітну платню, як чоловікам, так і жінкам. Хто знає, як при зубожінні загальному, тому що країна знаходиться в збройному конфлікті, дотриматися того права, мати роботу, не стояти перед державою з протягнутою рукою. Це ті основні проблеми, з якими стикнулася Україна на сьогодні, і це є гендерні проблеми. Що робити тим хлопцям, які повертаються з фронту, часто густо не маючи психологічної і моральної реабілітації, часто густо вони стають інвалідами. Як жити в тих сім'ях? Як повернути і реабілітувати тих чоловіків? А ми, власне, говоримо про гендерну рівність, про рівні права чоловіків і жінок в цьому збройному конфлікті. Як суспільство має повернути цих людей і дати їм гідне положення, коли вони не можуть часто густо забезпечити себе, перебуваючи до сих пір в тому бойовому становищі, в якому вони були на фронті? Що робити тим сім'ям, куди повернулися хлопці? Домашнє насильство. Щороку це 150 тисяч жінок, які потерпають від домашнього насильства, мають каліцтво. Це 3 мільйони дітей, про яких я вже сказала, є жертвами і свідками домашнього насильства. Це 100% безхатченків, 95% – це жінки і діти, які йдуть з дому, тому що вони потерпали від домашнього насильства. Це трудова міграція при неможливості отримати тут заробітну платню нормально. А це значить торгівля людьми, як трудова експлуатація, так і сексуальна експлуатація. Ці негаразди і ці досягнення, про які ми говоримо сьогодні з вами на цьому форумі, показують, скільки недороблено країною для того, щоб вирівняти можливості як чоловіків, так і жінок. Як чоловіків і жінок похилого віку, яких після 45-50 не беруть на роботу. Так само і внутрішньо переміщеним особам, яким не потрібна зараз цей статус, їм потрібна інтеграція в неокуповані території, інтеграція в наші нові створені громади. Тому що це наші громадяни, і вони мають користуватися такими самими рівними правами, як і ті громадяни, яким повезло, і вони ніколи не знали, що таке війна, що таке постріли, що таке бомбардування, що таке порушені будинки, що таке відсутність медицини.
Оце ті права, про які ми повинні сьогодні говорити. Надзвичайно важливо, що зібралися ми тут, в Харківській області, яка є дуже показовою для всіх цих питань, які ми будемо сьогодні обговорювати. 37 років тому Україна ратифікувала Конвенцію Організації Об'єднаних Націй про ліквідацію будь-яких форм насильства над жінками. А це значить, що Україна взяла на себе відповідальність і визнала, що рівні права і можливості чоловіків і жінок є не просто декларацією, а це державна політика. Про це так само серйозно і відповідально до цього питання відносяться і народні депутати. Нас в Україні жінок 56%, але чомусь в парламенті нас 12%. Жінок з двома вищими освітами, більше в два рази, ніж чоловіків, з трьома відсотками, з трьома вищими освітами, більше на 15% жінок, ніж чоловіків. Чому в парламенті лише 12%? Чому в уряді лише 8%? Чому до сих пір є домашнє насильство, де жінки і діти не захищені? Власне, про це буде мова. Але хочу декілька слів прозвітувати, що ж роблять парламентарі. Ми не просто говоримо декларації, ми не просто визначаємо проблему, ми працюємо над нею за допомогою законодавчих актів. Прийнятий закон про державну службу. Він зняв скляні бар'єри поступу на державну службу для того, щоб жінки могли зайняти вищі щабелі керівництва, мати доступ до фінансових ресурсів, до економічних ресурсів, до можливості приймати рішення на ту чи іншу тему, таку потрібну нашому суспільству. Тепер на конкурсах жінка, яка показує свої знання, свій досвід, свою можливість, свою впевненість, може досягти високого щабелю, і ми бачимо цих жінок в уряді. Жінки працюють в парламенті над впровадженням законів, які знімуть бар'єри доступу жінок до армії, до офіцерських звань. Адже краще, коли армія має жіноче обличчя, а не війна має жіноче обличчя. Тому що коли армія буде мати 30-40% жінок, так як ми бачимо це в поліції, то може тоді світ буде приймати участь тільки в миротворчих акціях, тільки в вирішенні надзвичайних екологічних чи звичайних питань, а не в воюванні і відслідковуванні, скільки жертв, скільки заручників, скільки біди, скільки знедолених долей. І останній акцент, який би я хотіла зробити, це Стамбульська конвенція, про яку говорили наші шановні спікери. Це запобігання і протидії домашнього насильства. Хто порахував економічний ефект тих лікарняних, тих знедолених сімей, тих втрачених можливостей для жінок, для дітей, для сім'ї, в кінці кінців для держави, коли немає стабільності сім'ї? Ми працюємо дуже серйозно над ратифікацією цієї Стамбульської конвенції. Ми підготували і хочемо імплементувати осінню всі закони, які пов'язані і дадуть можливість захистити сім'ї, як жінок, дітей і чоловіків від домашнього насильства. Тому роботи дуже багато. Робота робиться. Але саме головне, що ця робота має робитися не тільки в парламенті законами. Ваша присутність тут, дуже багато громадянського суспільства, дасть можливість обмінятися думками, отримати додатковий досвід, пропозиції і завдання в кінці кінців для нас, парламентарів, для виконавчої влади, щоб розуміти, чим живе на місцях Україна, які проблеми ми ще не побачили. Так от, ваша задача разом з нами. Критикуйте, давайте пропозиції, вимагайте. Наша рівність – це рівність України у світі. Це можливість України не бути на околиці цивілізаційного світу, не залишитися за бортом. Наша рівність з вами, наші можливості і бажання все міняти дасть можливість побачити Україну світу не тільки країну, яку треба підтримати, а Україну, на яку потрібно рівнятись. І я маю надію, що незабаром, не буду казати рік, G20 достойно отримує G21. Це Україна. Дякую за увагу і надіюсь на спільну роботу.